Рейтинг топ-5 комфортних міст України. Отже, п'яту позицію рейтингу утримує файне місто Тернопіль. Четверту сходинку посіло місто Рівне, третім іде сусідній Луцьк. На другій позиції закріпилося друге за населенням місто країни Харків. І нарешті перше місце, третій рік поспіль за Вінницею. А от найпопулярніші серед туристів українські міста до п'ятірки не потрапили. Львів лише 9-й, Київ 16-й, а от Одеса 19-та. Що ж до останніх щаблів цього рейтингу? Третім з кінця став Миколаїв, передостаннім Ужгород, а на останній сходниці – Херсон. Так, я так зрозуміла, Антоне, Данило Дорошенко, що мав би він все-таки з гербом Вінниці стояти, якщо б не був суб'єктивною людиною. А от Олександр Слобожан, цікаво, якщо б суб'єктивний свій рейтинг складав, Олександр Слобожан, наш сьогоднішній гість, він зараз пояснить, що за критерії кладуться в основу таких рейтингів. Виконавчий директор Асоціації міст України, працює в Асоціації 8 років, і, власне, про міста України знає все. Зізнайтеся чесно, не боячись когось образити. Ваше місто номер один, якщо щодо рейтингу комфортності? Звісно, це моє рідне місто, місто Ізмаїла, Одеської області. А, тобто ми не дарма з цим гербом сьогодні вийшли в ефір. Сусідським. Ну, взагалі, якщо говорити про будь-які рейтинги, вони насправді містять ознаку суб'єктивності. Суб'єктивізму, звичайно. Тому що ті критерії, які закладаються, ну, в першу чергу, це якість з тих публічних послуг, які надаються. А от нещодавно ми проводили такий проект під патронатом прем'єра «Малі міста – великі враження». І от оцінка комфортності в цих містах визначалася не рівнем розвитку житлово-комунального господарства, не рівнем там черг в дитячих садочках, а саме рівнем фестивалей, рівнем культурного життя. Тобто оце більш туристична складова. Але коли ти живеш в місті і у тебе відбуваються різноманітні фестивалі, але послуги тобі не надаються, яка, в принципі, різниця? Звісно, але дивіться, наприклад, є одне місто, в якому 20 років дороги не ремонтувалися. Так. Так? Люди з цього міста не виїжджали нікуди за кордон. Так. Навіть по країні вони не мандрували. В них залатали одну дорогу, в них по відчуттям психологічним рівень комфортності набагато збільшився. Але до комфорту можна ще додавати такий показник і чинник, як безпека? Абсолютно так, абсолютно. От в цьому плані, наприклад, місто Київ на сьогоднішній день по технологіям смарт демонструє найкращі показники в Україні. От ви казали про дороги і про комфортність. Є у нас одна історія, яка варта Оскара. Пропоную її зараз відтворити. В ролях. В ролях, а потім прокоментуємо. Будь ласка. Доброй ночи, Михаил. Скажите, вы давно исповедовались? Возрождение не пойду, денег нет. Я не из Возрождения. Можете ответить, когда вы последний раз исповедовались? Я это делаю каждый день на своей странице в Фейсбуке. Можно тогда узнать, когда вы закончите врать людям? А можно без напускного и перейти к конкретике? Вы каждый день выкладываете фотографии, что вот снег убрали там и там, вывезли там и там, показываете новую технику, показываете все. А город полностью засыпан снегом. Все центральные улицы, кроме Ленина, которую вы кое-как прочистили наполовину. И по ней из-за глыбы льда не может никто проехать. И это центр. Вашей новой техники никто в городе не видел. Вы ее для журналистов держите. Мы, жители, не дураки. По Ленина сегодня в 11 вечера подбили прибордюрку. Никаких глыб я там не видел. Михаил, я не какая-то вредная баба, а я работаю водителем такси. И город знаю прекрасно. Из почищенных дорог в городе только одна – Ленина. Все остальное – это ужас. Вернее, не ужас, а там вообще никого не было. Весь город сплошной каток. По набережной поехать невозможно. На Металлургов колея, на Лермонтова лед от неубранного вами снега толщиной в 10 сантиметров. И это самый центр города. Позор вам. Гражданочка, Ленина убрана, набережная в практически платиновом состоянии. На Металлургов вчера был, не думаю, что там что-то изменилось в плохую сторону. Лермонтова, не знаю, что это и где. Вы в своем уме? Это Запорожье. Да, представьте себе. А я заместитель мэра Днепра. Днепра. Так как к кому мне обратиться в Запорожье?
А в Запоріжжі звернутися до мера Володимира Буряка. Він теж на офіційній сторінці свої дописує. Зараз показати хочу сторінку. Досказати, що ця історія не просто так. Це жінка-таксист з Запоріжжя звернулася до заступника мера Дніпра Михайла Лисенка, думаючи, що це заступник мера Запоріжжя. Тут мала бути ще ця розв'язка. Тепер куди звертати? Звичайно. Ну, вам подобається ця історія? Можливо, треба критерії ще закласти, коли ти створюєш рейтинги комфортності, маленькі міста, великі враження. Доступності чиновника. Як люди знають загалом своїх мерів і заступників? Рівень прозорості і доступності, але саме головний момент, коли ми говорили про суб'єктивізм, це рівень включеності громадян в вирішення оцих питань. Коли громадянин, наприклад, включений в якесь питання, він по-іншому оцінює певні намагання місцевої влади щось вирішити. Він розуміє, що це не так просто. У мене була така історія, коли навчалися місцеві активісти в нас на курсах, і вони казали, що місцева влада повністю крадії, і коли вони прийдуть до влади, вони збудують фонтани. Коли через декілька років я почав їм знову викладати і запитую, де ваші фонтани? Вони кажуть, ці місцеві активісти, це місцеві сумасшедші, тому що вони хочуть фонтани, а нам треба заплатити зарплату вчителям, медикам і іншим. Але ж я знаю, коли місцеві, як ви кажете, сумасшедші, у мене дуже багато таких є знайомих, які з активістів стали, зайшли в міськраду, почали вирішувати питання, зіштовхнулися з тим, що важко все вирішити в один момент. Так. І от тут питання, наскільки стан справ в місті залежить від мера чи від міськради? От хто несе відповідальність за комфортність, за рейтинги, за дороги, за все інше? Ну, мер, в першу чергу, він як політична фігура, він зобов'язаний вибити вертикаль і команду свою, відповідно. В нас недосконале законодавство, тому по лінії мер, міська рада постійно закладаються конфлікти. І ви можете подивитись це, коли міська рада відправляє в відставку мера, коли не проводяться певні рішення. Для цього вже ми чекаємо другий рік закону про службу в органі місцевого самоврядування, які знімуть ці конфлікти. Тому що в нас із цих країн не найкраща модель цієї взаємодії. А конкретно суть цієї реформи в чому має полягати, щоб цього конфлікту не було? Тобто які норми мають проголосувати, щоб усунути відразу конфлікт? Перша норма – це аполітичність посад. Тобто, ви вірите, що це реально в Україні? Тим більше напередодні виборів. Тому закон так довго і не приймається. Але друга норма – це коли запроваджується посада на кшталт сіті-менеджера, як от в Канаді діє або в Сполучених Штатах. Тобто це коли управлінець, він займається справами. Задача мера – привести свою відповідну команду політичну і взяти повністю на себе відповідальність. Дивіться, у нас вже був такий управлінець в історії, це пан Попов, який не був де-факто мером, де-юре мером, а фактично був як виконавець, виконував абсолютно… Сіті-менеджером. Ні, ми помиляємося? Справа в тому, що статус столиці, він особливий, тому що йде накладання функцій представницької демократії, вертикалі державної влади. Я мав на увазі не юридичну сторону, а те, як воно виглядало на практиці, якщо пам'ятаємо. Але все одно він залежав від рішень міської ради, від тої команди, яка працювала в міській раді, рівня проходжень навіть бюджету, навіть перерозподілу коштів, навіть прийняття там програми по житлово-комунальному господарству, там для освіти, для молоді, він залежав від них. Я хочу повернутися знову до переписки, з якої ми почали. От чомусь жінку, таксиста з Запоріжжя, збурила ця історія з тим, що снігоприбирання нема, але наплутала вона трошки і схибила, і звернулася до заступника мера Дніпра. Тому що дійсно, скажімо, мер Запоріжжя Володимир Буряк, він постійно викладає на своїй сторінці, як техніка працює. От покажіть цю світлину. Техніка працює, тому жінка просто переплутала сторінки, тому що техніка постійно очищує вулиці Запоріжжя. Ну хіба що в Дніпрі є результат, а в Запоріжжі немає. Тому мер Запоріжжя, шановний пане Володимире, хочете до нашої студії, приходьте. І жінку-таксиста, ми, до речі, продовжуємо її пошуки. Ми, можливо, в цій студії вас зведемо. Я б ще Михайла Лисенка на цьому тижні виведемо в ефір обов'язково і попросимо його прокоментувати ситуацію, як йому було. Але молодчина, плюс йому, він відбивається, він вступає в діалог, витрачає на це час. Ми нещодавно, не те, що витрачали час, а отримували задоволення. Данила Дорошенко, Антон Середа, Таня Гончарова, ми з'їздили до Чернігова. Це як маленьке місто, великі враження. Які враження ми отримали? Питали теж про комфорт. Даню пустили в народ. Що народ чернігівський Дані розповів? Комфортно жити в Чернігові? Так, да, дуже. Ну, найкращий город, мабуть, в Україні. Тому що тут все є, де відпочивати, де займатися спортом. Я взагалі сам уроженець Чернігова, але Чернігова не знаю. Говорять, що город хороший.
Що саме можете відзначити в місті? Ну, то, що не так багато людей, можна свободно дихати. І взагалі движняка от цього всього нет. Мені це подобається. Допустим, в Києві я би не хотів жити. Ну, много робочих міст, там, много розвлекательних центрів і так далі. Комфортно, але якби зарплата немножко побольше була. І робочі міста були. Тоді би було, може бути, комфортно. Дуже комфортний город, спокійний, тихий. Проблеми немножко є, звісно. Які? Ну, якщо б нам ще на Подусовці зробили по вулиці дорогу, хоча б навіть не асфальт, а таку висипку. Щоб ми не топились там. Ну, це було б взагалі замечательно. Люди хороші, обстановка нормальна. Це дуже гарне місце, гарні фонтани. Ну як, що парк який хороший для нас зробили, фонтани відкрили, дороги зробили. Ну, на що дороги, я так би сильно не сказав, що вони так дуже хороші. Транспорт є, вода є, газ є, світло є, комфортно. Чистота, красота. І мер, подобається, що мер все робить, щоб було краще. В Чернігові у нас гаряча вода, в Ніколаєві нет гарячої води, в Дніпродзержинській нет гарячої води. Ну, виноваті не люди, виноваті там промисловості немає. Все чистенько, все прекрасно в нашому. Великий вам дякую. Отже, це Чернігів був, нагадаю, Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України в нашій студії. Пане Олександре, от Асоціація міст України, що вона докладає, яких зусиль для того, щоб люди почувалися комфортно? Не мери міст, а от ті люди, до яких ми ходимо з мікрофоном. Ну, наша головна задача, це як не дивно звучить, але захищати інтереси саме органів місцевого самоврядування. Тому що є багато проблем, які мер і міська рада не можуть вирішити для надання комфортних послуг, знов на цьому наголошую, громадянам. Для цього ми лобіюємо законодавчі акти, відповідні постанови в уряді і в законі. Крім того, саме головний момент, що у вас на передачі теж відбувається, поширення кращих практик. Тобто є мери-інноватори, які якусь практику запровадили в себе місті. Ми цю практику, якщо вона добре спрацювала, предоставляємо всім нашим членам, і вони в себе поширюють. Дуже ефективний спосіб в Німеччині вперше був запроваджений. Це навчання рівний рівному. Ну, от зараз про лобізм і до тих, до кого потрібно звертатись за цим лобізмом. І про місцеві органи самоврядування. Мені сподобалося, що Олександр Слобожан сказав, що у нас практика гарна в ефірі. До нас приходять мери, вони діляться своїм досвідом. От цікаво, чи всі мери дивляться нашу програму. Зараз Дмитро Білоцерковець, він представник теж ще одних органів місцевого самоврядування. Конкретно Дмитро, ви є радником мера Києва. І я б хотіла відразу почати з конкретного прикладу, з яким ми познайомилися в цій студії минулого року. Мер одного невеличкого містечка нам сказав, що він спілкується з людьми, і вони разом вирішили переходити на автономне опалення. Вони розробили разом з містянами схему встановлення автономного опалення, систему. А от я мера Кличка, якому ви даєте поради, бачу лише, коли він виступає або в Давосі, або він, скажімо, катається на велосипеді, стара історія. А от щоб конкретно мер відчував відповідальність за кожного містянина, що йому некомфортно, я як містянка київська не відчуваю. Чому Кличко у нас, я розумію, що це столиця, але трохи він від ніби такий небожитель, який десь на Олімпі. Ну, я з вами абсолютно не согласен, тому що, я думаю, більшість київлян в центрі міста можуть часто бачити Віталія Кличка, особливо. Але одна справа бачити, а інша я хочу з ним про котельні поговорити. Дайте мені ж договорити. Да. Да, то, що стільки міграції, скільки осуществляє мер Києва, в принципі, наверное, вряд ли ще какой-либо другой любой київський городначальник раніше осуществлял. Как минимум в неделю, ну, там 5-6 виїздів, а если перейти уже ближе, когда не холодно, да, уже когда весна-лето, то мер Києва, в принципі, спокойно гуляє. А наслідки цих міграцій, скажімо, він там проїхав на байку по дорогах Києва, так, дороги роблять. Але наслідки, окрім піару. Как говорит Виталий Кличко, то, что у него встречи с избирателями всегда происходят на улицах. То есть, если к нему кто-то подходит и говорит, а можно ли записаться на встречу? Он говорит, вот, вы уже записались. А вы відстежили? Говорите, конечно. Потім вони проходять? Конечно, неоднократно я присутствовал, в том числе и на таких встречах, и всегда вижу обратную связь. Как раз-то нужно другое понимать, что вы хороший пример привели, то, что взяли маленький город, да, мэр города вышел. Но вы не забывайте, что там население 40-50 тысяч в лучшем случае. А в Киеве население 4 миллиона. Конечно, со всеми 4 миллионами пересечься очень сложно.
як ціла Грузія, конечно, правильно? Сьогодні вранці вже Саакашвілі згадували. Но тем не менее, столько міграції, скільки существует внутри города мер Києва, я думаю, мало хто существовал раньше. А між тим Київ в цьому переліку не в першій п'ятірці. Я б хотів по вашому рейтингу, тут нужно понимать ещё субъективность его формирования, по какой причине осуществляется. Это все зависит, ведь опрос происходит среди жителей города. Так. Чем ниже уровень внутренней миграции, тем выше будет уровень комфортности восприятия людей. Тобто я з Києва часто виїжджають, смысле, маєте на увазі? З Києва часто не... ездят по другим городам Європи і міра, а, например, жителі... Чернігів? Ну, первое Винниця. Место Винница, да, например, да. Жители Винницы меньше ездят и по Европе, и по другим городам Украины, чем жители Киева. Вот и все. Поэтому с точки зрения тому сравнения. Тому кажуть, що моє місто комфортне, так? Да, нет, так в том-то дело, чем ниже уровень очікування набагато вище у мешканців столиці, ніж у мешканців стандарты інших заложены міст. Другие. Соответственно, стандарты заложены у киевлян уже европейские, и мы, соответственно, пробуем осуществлять те проекты, на которые будут больше внимания уделять киевлянам и соответственно, они будут лучше воспринимать свой город. Слухайте, мені сподобалася фраза «маленькі міста, великі враження». От ми про маленькі міста і великі враження зараз поговоримо, тому що у нас на зв'язку саме зараз є Олександр Бобровицький. Це міський голова Кролевця, Сумська область. Пане Олександре, доброго ранку вам. Доброго ранку, Україна. Як ви, в який би рейтинг міст України поставили своє місто за рівнем комфортності? Ну, у нас... Я хочу сказати, що будемо говорити тільки про гарне. Ну, у нас одна з перших громад, які з'явилися в Сумському, в Сумській області на базі міста. По рівню комфортності дуже тяжко сказати, тому що у нас не Київ, у нас середнє містечко, але децентралізація нам дала свободу дій. І ми стали більш відповідальні. Відповідальні за кожен крок. Пане Олександре, у минулого року було впорядковано близько 60% прибудинкових територій. Як це вам вдалося? Звідки залучали кошти? І який прогрес на сьогоднішній день? Чи цього року всі 100% вдасться покрити? Так, в цьому році ми розраховуємо всі покрити прибудинкові території міста, закінчити цей процес. А ми нічого такого нам не допомагали, ніхто нам не... нікуди не допоміг, але головне те, що тут був по-другому зроблений підхід до покладання асфальту. Ми пішли по тому, що ми важили машини і потім платили по факту. Пане Олександре, я очікувала від вас, що ви будете діяти згідно приказці. Кожен кулик своє болото хвалить, але ви не сказали, що Кролевець – найкомфортніше місто України. Наступне питання. Ми тут говорили про замети і як розчищуються міста країни. Так от знову-таки пройшла минулого місяця місцевими ЗМІ і національними ЗМІ інформація про те, що Кролевцю першому з міст Сумської області вдалося подолати наслідки сильного снігопаду. Знову-таки питання. Ви не спите і відстежуєте кожну сніжинку? Чи чому ви на Сумщині перші розчистили своє місто? Що так? Дайте приклад Віталію Кличку, зокрема. Що відбулося? Чому так відбулося? Ну, у нас, я хочу сказати, що у нас були дуже тяжкі погодні умови. Набагато більше тяжче, ніж у Києві. Тому що в нас було в сніг 20 сантиметрів, потім випав ще 20, це більше 40 сантиметрів, а потім пішли зливи і сонце. Температура стала до 8 градусів. І, в принципі, ми все задіяли, що можливо, ну, прийшлось не поспати, що робити. Тобто просто і ви особисто не спали, і всі служби вчасно були в Кролевці підняті? Ну, ми вже давно наладили цю систему, у нас роблять GPS-навігатори, тобто ми відсліджуємо. Одне, що часто ми можемо не побачити, якщо якусь там провулочок машина не заїхала, не почистила. А так ми поставили GPS-навігатор, від цього відстежуємо. Відстежуємо район, і кожен відповідальний за свій район. Кожна відповідальна машина за ту частину, куди вона поїхала.
Дмитро, скажите, пожалуйста, не хотите до Крилевца съездить, до пана Александра? Ну, вы знаете, у вас такое субъективное отношение лично к мэру Киева, я уже обратил на это внимание, но если бы вы внимательно следили за тенденциями киевскими... Нет, просто потому, что я в Киеве живу, пане Дмитро. Можно я добавлю, да? Все-таки вы меня перебиваете все время. Если бы вы обратили внимание, то с 2015 года в Киеве действует портал Клин-Сити, на котором видно, как ездит техника при уборке снега, GPS, датчики стоят с 2015 года, и этот сайт доступен любому киевлянину, он может хоть сейчас зайти и посмотреть, если выезжает снегоуборочная техника, куда она едет, вот и все. Мы даже пытаемся совершенствовать этот портал и хотим добавить туда, например, возможность доступа к некоторым камерам, чтобы просто видеть, как... Все правильно. Просто нагадаю, что у нас техника еще в видеорежиме. Нагадаю, но із поваги у нас був Олександр Бобровицький, міський голова Кролевця Сумської області. Ми дякуємо за те, що знайшов час вранці прокинутись і долучитись до нашого ефіру. У мене питання до вас двох. Я люблю Київ, я в Київ переїхав у 2004 році. В це місто я хотів ще з 94-го, коли перший раз тут побував. І люблю це місто. Але от останнім часом помічаю таку дивну тенденцію. Можливо, ви мені прокоментуєте. Коли була акція «Україна без Кучми», переробляли Майдан Незалежності. Коли якісь були проблеми із Януковичем, були проблеми з Ялинкою. Мене цікаво, сьогодні інсталяції на Майдані Незалежності, конструкції, які з'являються тільки, якщо відбуваються якісь мітинги. Напередодні дат пов'язані з Революцією Гідності. В цьому році це збіг обставин чи щось інше? Як би ви прокоментували? І хто відповідальний все-таки? Держава чи мерія? Смотрите, на якийсь момент у нас, на сьогоднішній день, яким образом у нас працює система? Увідомительна система, любая общественна організація, государственна організація має право обратитися в мерію і відомити о проведенні політичної або неполітичної акції. Так. Соответственно, исходя из этого, они могут указать, что в том числе во время акции будет использоваться сцена, инсталляция или что-либо другое. Я конкретно сейчас на память не помню, кто именно обращался относительно данных инсталляций. А после эфира можно набрать, если ваше помещение нам все-таки скажет? Я сейчас отвечу. Кто установил сам эти инсталляции? Я не сомневаюсь в том, что в любом случае там было обращение какой-то общественной организации и параллельно какого-то государственного института. Почему? Угу. По той причине, что скоро у нас годовщина революции, в том числе идет подготовка к годовщине революции. Я не вижу ничего плохого в самой инсталляции, на самом деле это не это не мешает проводить общественные любые собрания или митинги на выходных, потому что напомню, что в принципе на выходных Майдан достаточно расчищен, и в том числе есть возможность в случае проведения общественных акций его перекрыть. Он и так почти всегда каждое воскресенье перекрыт. В том то и сгодно, але там, где зараз стоят инсталляции, саме там звикли збиратися люди, а зараз частина Майдану просто перекрыта цими инсталляциями. Дорога и сам Хрещатик, звичайно, ви його просто прикриваєте, там люди можуть стоять. Але навіщо? Немає естетичної цінності в цій інсталяції. Ще раз, я би хотів напомнити вам, що у нас уведомительна система, і тот, хто увідомив, має право, відповідно, проводити ту акцію, яка вказана. Зрозуміло. Якщо ми статтю не заходимо, я ще добавлю. А якщо ми захочемо... Якщо буде два уведомлення на одне і те ж час проведення різних акцій, тоді, в випадку, якщо це може мати політичні определені протиріччя, то тоді міська адміністрація має ініціювати іск в суд з точки зору запрету обоїм політичним структурам проводити мероприятия. Для чего это делается? Для того, чтобы отсутствовал конфликт и, соответственно, не пролилась случайно кровь. Да? На сегодняшний день вы же должны понимать, что общество у нас достаточно политизировано, и количество уведомлений просто гигантское. Город сам не принимает решения относительно потенциальной конфликтности, такие решения обычно принимает полиция. Я хочу повернутися все ж таки до рейтингу комфортності міст України і, зокрема, адресувати питання Олександру Слобожану. В умовах і в правилах нової гри, яку ми зараз називаємо децентралізація, чи зміниться процес міграційних потоків в містах України, і це вплине на їх розвиток? Чи децентралізація змушує розвиватись конкурентності міст України? І яким чином? Дуже слушне питання. Якщо взяти зарубіжні країни, то вони живуть вже в глобальній конкуренції між містами. В нас до цього часу цього було неможливо. Чому? Тому що фактично до 2014 року це був процес виживання. Місцеві бюджети – це були такі каси транзитні по виплаті зарплати. Коли ти не можеш забезпечити просто зарплату бюджетника, про якусь конкуренцію не можна говорити. Наступний момент. Більшість ресурсів ще не отримали міста. От
От один приклад. Розпорядження землями за межами населених пунктів. Як можна конкурувати з тими грінфілдами з містами в Польщі або в Чехії, якщо орган місцевого самоврядування не має цих повноважень? Ми тільки зараз розпочинаємо процес. Буквально вчора прем'єр прийняв відповідне рішення, ну, актуалізував рішення Кабінету міністрів, щоб надати об'єднаним громадам ці повноваження. Але треба провести інвентаризацію і інші речі. Тобто інвестори не заходять. Насправді буде конкуренція підвищуватись між містами. А можна, пане Олександре, а про яку позаміську територію йдеться? Це скільки кілометрів за містом? Зараз йдеться про те, що прем'єр каже містам розпоряджайтеся. Скільки? Який кілометраж? Які площі? Зараз прийнято рішення безпосередньо по об'єднаним територіальним громадам. Це 665 суб'єктів. Тобто фактично і от пан міський голова, пан Олександр Скроловця казав, що вони першою були і громадою, яка міська. Суть заключається в тому, коли вони об'єднують декілька населених пунктів, між ними образовуються такі плями, якими розпоряджаються районні державні адміністрації. Так. Навіть дорога виявляється не в їхній власності. Нічийна. Суть дуже проста. Є загальна мапа, схема планування території України, є відповідні генеральні плани, є схеми забудови, і вони мають стикатися між собою. Тобто межі юрисдикції одного населеного пункту мають закінчитися там, де починаються межі юрисдикції іншого. А в нас білі плями просто-напросто. Дмитро, хочу прокоментувати. Я хотів би додати, знаєте, в чому на сьогоднішній день присутствує реальна конкуренція між городами? Фінансова децентралізація дала городам дополнительний ресурс. І ми тепер з вами можемо бачити, який город, яким образом використовує ефективно свій ресурс. Там, де гарний менеджер. Да, вот именно, правильно вы говорите. То есть, где будет больше строить садиков, школ, дорог, за счет финансовой децентрализации больше ресурсов у городов. Раньше как было? Раньше все деньги фактически централизовались, находились в государственном бюджете, оттуда шли дотации точечные на конкретные мероприятия. Но ведь в городах лучше знают, что нужно сделать именно эту школу или именно эту дорогу. Это раз. Во-вторых, на сегодняшний день мы еще можем обратить внимание, что присутствует определенная конкуренция между местными бюджетами и государственным бюджетом, и это вполне нормальное явление. По какой причине? По той причине, что центральный бюджет, имея определенный дефицит, старается финансовую децентрализацию по расходам делать быстрее, чем децентрализацию по доходам. И я здесь не вижу, в принципе, ничего плохого в такой конкуренции, но когда у нас происходит финансовая децентрализация по доходам, то чаще всего стараются переводить это в дотации, а дотации подразумевают, скажем так, немножко манипулятивный вариант отчисления определенному городу или региону больше или меньше. Тобі дам, а тобі не дам, тому що ти до мене лояльний, а ти не лояльний. Здесь нужно дать должное премьер-министру, который достаточно эффективно подходит к таким вопросам, по той причине, что он раньше он тоже был міським головою, да, и он достаточно объективно решает эти вопросы, несмотря на определенные противоречия, которые у нас возникают с тем же Министерством финансов. Но еще раз хотел бы подчеркнуть, на сегодняшний день эффективность, используя финансовых средств, повышает конкуренцию между городами, потому что мы можем увидеть, как, например, в Киеве сделали прекрасные фонтаны на Русановке, на Майдане, или сделали прекрасный парк Наталка. Можем увидеть, как в Черкасской области в Умані начинают делать фонтаны. Зачекайте, чтобы не вышло так, что у нас монополия Киева зараз в программе «Доброго ранку, Україна». Я уже про Умань сказал. Але ми все-таки хотіли. Олександр сказав, у нас має бути, як у Польщі, оці території поза містами. Ми зараз хочемо показати вам історію невеличкого польського міста, де працює аж 10 тисяч українців. Це місто Зелена Гура, Любуське воєводство. Місто Зелена Гура є центром Любуського воєводства, найменшого в Польщі. Попри те, що містечко невелике, в ньому мешкає близько 130 тисяч жителів. Серед них багато молоді, яка не поспішає залишати домівку у пошуках кращої долі в мегаполісах. У стратегії свого розвитку місто робить ставку в першу чергу на освіту, залучення і утримання талановитої та освіченої молоді. Бо є розуміння, що люди – найважливіший ресурс. Аби польська молодь не покидала рідний край, в Зеленій Гурі діє муніципальна програма. Її фінансують із бюджету. Мільйон злотів – це близько 8,5 мільйонів гривень на наші гроші, передбачені на втілення у життя цікавих проєктів та ідей. Тобто кожна молода особа може отримати 5 тисяч злотих – це 42 тисячі гривень – на реалізацію свого проєкту. Щоб студенти навчалися і залишалися в регіоні, в Зеленогурському університеті створюються нові факультети. Також воєводство фінансує практики студентів у місцевих фірмах. Коли є заохочення, є й зацікавленість, кажуть в мерії міста. Отже, це закордонний досвід, а говорили в цій студії про Україну, про Київ, про великі і малі міста України. З нами був Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України.